У Коломиї відбувся масштабний фестиваль української культури. Його назва «Карітас єднає» є символічною, адже захід приурочили 30-річчю благодійного фонду та Дню незалежності України. Фестиваль став місцем зустрічі та єднання внутрішньо переміщених українців, вірян Коломийської єпархії, Української греко-католицької церкви, а також мешканців Коломийської громади. Для спільного виконання державного гімну єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней виголосив вітальне слово. В часі тяжкого випробування нашого народу дуже важливо, щоб ми підкреслювали нашу єдність. Слово «карітас» є милосердя. І як важливо нам у нинішній день проявляти його тим, хто його найбільше потребує, нашим братам і сестрам з цілої нашої землі. Головна мета фестивалю – об'єднати українців, які через війну вимушено залишили свої домівки. У цей нелегкий час подарувати їм позитивний настрій та можливість дізнатися більше про культуру, історію, самобутність того чи іншого краю України. Ось у цьому вирі випробувань ми через наше милосердя подали руку тим людям, яких фізично особисто не могли знати, але ми стали з ними рідними людьми, братами і сестрами у Христі і братами і сестрами нашого українського народу. Дуже приємно і хочемо обняти всіх в сьогоднішній цей день і підкреслити, що наша українська культура, вона вчить нас того, що ми є добрі. Бо коли ми пропагуємо прекрасне, воно служить для добра. А українська культура надзвичайно красива. Організацією першого фестивалю української культури займався благодійний фонд «Карітас Коломия» спільно з управлінням культури та туризму Коломийської міської ради. Кажуть, хотіли сприяти соціальній згуртованості внутрішньо переміщених осіб. Зараз кожному українцю найперше завдання – це є вистояти. Та? А та стійкість, вона формується через взаємодію, через взаємодопомогу, через спільні акції, спільні проекти і спільні, власне, такі заходи, які ми сьогодні організували для нашої спільної соціальної згуртованості. Станом на зараз благодійний фонд має під опікою 350 внутрішньо переміщених осіб. Карітас Коломия насправді це є благодійний фонд, який надає матеріальну, психологічну, соціальну допомогу. Ми так само маємо свій старечий будинок імені Миколая Чернецького в Ковалівці. Так само у нас є медичний центр Святого Франциска. Так само в нас надаються послуги домашньої опіки і є католицька школа. Харків'янка Тамара, Надія і Тетяна з Херсонщини. На фестивалі жінки не тільки глядачки, а й активні учасниці. Презентують тут свою творчість – бісероплетіння, якому навчились у Коломиї. Діляться, писанкове місто їх чудово прийняло. Та мріють тільки про одне. Повернутися додому. Хочемо перемоги і хочемо повернутися додому. Перемоги додому? Так, в свій будинок. Нам гарно, непогано, але вдома. Вдома ми вмістимо. Я з Херсона. Ми в окупації. Будинок на лівобережжя виходить, у нас весь час в обстріли. Каховка нас затопила. Поїхали додому, подивилися на рідні стіни і повернулися, бо нема куди. У фестивальній програмі творчі колективи презентували хореографічні, вокальні та інструментальні номери. Майстри народного мистецтва представили свої роботи на ярмарці, що дозволило гостям насолодитися українською культурою в її різноманітності. На завершення всі присутні об'єдналися в традиційному для нашого регіону танці «Коломийка» та скуштували український борщ з пампушками.